Ситуація наступна. Це, скажу вам так, відверто, саме велика проблема для міського голови, да, ну, на моїй посаді, це приймати рішення. Чітко розумієш, що частина мешканців буде цим рішенням невдоволена. Сам по собі визначаєш, більше чи менше. Не було б різдвяного міста, не було б дитячого будинку Діда Морозу, льодового каточку, ваші би колеги почали би писати, я навіть не знаю хто, почали би писати, що от при попередниках була, а зараз нема, дітей лишили без свята, що це за влада і таке інше. Звернувся фонд Фірташа, спитав, чи готові ви продовжувати співпрацю в організації свята для дітей. Ми готові на це виділити 1 100 000 гривень. У нас ні в бюджеті, ні у спонсорів, повірте, ну я знаю ситуацію на всіх чернівецьких підприємствах. Немає такої можливості. Ми прийняли рішення не відмовляти. Об'єкти розміщено, кожен вечір там намагаюся бути. Діти щасливі. Мені дуже важко дітям від 3 до 12 років пояснити, що Діда Мороза, там, чи Миколая, чи Ковзанки, чи Пряніка не буде, тому що політична ситуація така. Як сказав Андрухович, коли фінансував Фірташ цей Меридіан Черновіць, да? Це він собі карму покращує. Ну, нехай покращує. Таким чином. Готовий, чому ні?